Члени бюджетної комісії не набрали необхідної кількості голосів для ухвалення рішення про внесення змін до бюджету Миколаєва на 2020 рік. Під час засідання депутати висували кілька пропозицій, однак жодна з них не набрала необхідної підтримки. Директор департаменту фінансів міської ради, яка звітувала про зміни до бюджету, розповіла, що попередньо цей проект рішення підтримали члени виконкому. Розпорядження міського голови, якими були прийняті міжбюджетні трансфери та асамент, входили в кошти з державного бюджету на інсулін та боротьбу з коронавірусом, кошти з обласного бюджету теж на боротьбу з коронавірусом та на придбання харчоблоків у загальноосвітніх школах, придбання і оновлення харчоблоків, і кошти для міської лікарні номер 5 від Вітовського району, ОТГ Вітовських районів. Це як завжди. Тобто усі ці, вони вже прийняті розпорядження міського голови, однак ми їх вносимо в рішення міської ради. У проєкті рішення також є пункти щодо перерозподілу залишків бюджетних коштів на заробітну плату педагогічним працівникам у школах і садочках. За рахунок залишку коштів субвенцій з державного бюджету на щодо соціально-економічного розвитку окремих територій 7 мільйонів 479 тисяч. Це кошти, які залишилися в нас з 17-го року. За постановами Кабінету міністрів України це цільові кошти. І за рахунок залишку коштів спеціального фонду, це перерахований фонд, сума 2 мільйони 403 тисячі. Майже 13,5 мільйонів у відкоригованому бюджеті пропонується виділити на покращення інфраструктури та придбання громадського транспорту. Майже 15 мільйонів – на заходи щодо енергозбереження. Загалом йдеться про перерозподіл майже 69,5 мільйонів гривень. Це в тому числі залишки 2019 року. Окремим додатком є пропозиція щодо перерозподілу коштів в межах затверджених асигнувань. Це перерозподіл коштів між головними розпорядниками та внутрішній перерозподіл в межах загального коштів у головного розпорядника бюджетних коштів. Після нетривалого звіту директорки департаменту фінансів депутат Сергій Кантор зробив зауваження, що не побачив у змінах до бюджету власну пропозицію щодо фінансування дитячо-юнацької школи «Торпеда». На той період було прийнято рішення, вчитывая те, що бюджет був уже сверстан, было рекомендовано эту детскую школу содержать за счет средств, которые были выделены на тот момент футбольному клубу, что мы делали до сегодняшнего дня. Под гарантию того, что нам деньги, которые по школе были рассчитаны по году, выделят перерозподілі кошти. Я в этом перерозподілі их не вижу. Депутат Артем Грозов запропонував внести зміни до проекту рішення щодо асфальтування провулку Біляєва в Корабельному районі. Мовляв, була попередня домовленість із головою адміністрації Олександром Цукановим, однак в остаточному варіанті фінансуватимуть ремонт дороги не того провулку, про який йшлось. 4 роки обіцянок, і всі ці обіцянки впустую. Я дуже прошу вас, колеги, підтримати мене, тому що у мене, ну, я не брав, к сожалению, з собою, але у мене вже 4-й рік, і в адміністрації району теж є звернення жителів переулка, по якому він так, к сожалению, розположен під углом, що коли йде дощ, весь пісок замиває во двори. І там єдине рішення – це асфальтувати. У мене дуже велика просьба. Депутат Павло Зоткін каже, при перерозподілі коштів також не врахували прохання учнів, батьків та вчителів школи номер 57, крівля якої потребує ремонту. А також потреби галузі культури, рояль для хору Фоміних, ремонт корабля у містечку Казка тощо. Сьогодні складається по факту ситуація, коли наступне покоління людей, які могли би прославити наш город, ну, ми не можемо сьогодні довести начате діло до ума. Когда я обращаюсь к вам, если вы ко мне обращаетесь, покажите источник, где снять и куда направить, если вы обратились ко мне. Давайте конкретное предложение, я ставлю на голосование. Вислухавши всі ці пропозиції, колег-депутат Сергій Карцев нагадав, на сьогодні до бюджету надійшло тільки 30 мільйонів гривень. Пандемія коронавірусу внесла свої негативні корективи. Тому ножки треба протягувати по одежці. По предложению того же управления культуры. Сегодня бюджет сбалансирован. В том, что я сегодня вижу, мы поддержим корабль, который действительно надо заканчивать. И приоритет по окончанию начатых объектов должен быть вот в этом скудном бюджете. Спасибо.
Сергій Кантор запропонував депутатам перенести засідання бюджетної комісії на понеділок 15 червня, а також скасувати призначену на п'ятницю сесію міської ради і провести її у вівторок 16 числа. Однак йому нагадали, що це не у повноваженнях депутатів. Члени комісії не підтримали ані цю пропозицію, ані вже сформований проєкт рішення. Після невдалого голосування голова комісії Олександр Бернацький засідання закрив. Наталія Яковсон, Олег Усаїнов для МСН.